Різдвяний продуктовий кошик в Україні подорожчає, якщо до 10 грудня польські перевізники не припинять блокувати пункти пропуску на польсько-українському кордоні. Про це заявив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький в ефірі телемарафону. Більше про це будемо говорити далі, а виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олеже, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго дня. Добрий день, я радий вас бачити. І ми вас. Навзаєм, пане Олеже, як вважаєте, чому саме 10 грудня ось такою датою Рубікону визначив заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький? Ні, ну я не думаю, що 10 число – це є Рубікон. Головне в даній ситуації, щоб десь приблизно числа, ну не знаю, там в другій декаді, давайте назвемо. В другій декаді грудня місяця ситуація з блокуванням кордону була зупинена, щоби до, власне, Різдва і до Нового року встигли завести той обсяг необхідний рибопродуктів, ікри, власне, цитрусових, інших екзотичних фруктів, щоб вони були в нас на столі. Ну, тобто, треба розуміти, що ми по імпорту зав'язані, власне, тільки от цією категорією товарів. Все останнє ми виробляємо самі, і там проблем не буде. В прикордонних областях з Польщею є невеличкий сегмент м'ясомолочної продукції, який завозяться, власне, з Польщі. Але коли ми з вами говоримо про Центральну Україну, коли ми з вами говоримо про Київ, то тут в нас в основному все вітчизняного виробництва. І, власне, ми залежимося тільки від риби і рибопродуктів, залежимося від, власне, імпорту фруктів екзотичних, та, ну і солі. Зараз з сіллю ситуація не така, тому що там немає у нас на сьогоднішній момент закруток таких потужних. А, власне, для новорічного столу нам бажано було би, звісно, цитрусові і рибопродукти. Пане Олеже, а в довготривалій перспективі, якщо не буде досягнуто домовленостей з польськими протестувальниками, і ситуація на українсько-польському кордоні не вирішиться, на що це глобально може вплинути? Саме маю на увазі наші магазини, наші крамниці, продовольчу ситуацію. Ні, дивіться, продуктовий кошик у нас захищений повністю. Ми з вами на 90% споживаємо те, що виробляємо самі. Тобто з продовольством проблем не буде жодних. В чому можуть бути проблеми? Це товари з довгострокового використання і побутова хімія. Холодильники, телевізори, власне, мікрохвильові пічки. Оце все йде по імпорту, і воно до деякої міри та залежиться від ритмічності поставок. Побутова хімія, будівельні суміші, будівельні матеріали. Ну, тобто все те, що ми прив'язані до польських постачальників. Але дивіться, в чому тут нюанс. Це ж не тільки проблема для українського ринку, це ж проблема і для польського виробника. Тобто треба ж розуміти, що якщо йде блокування кордону, то поляки не мають українського ринку, вони не мають де продавати. Тому в даній ситуації і з польської сторони також вже сьогодні є позиція, що це блокування потрібно закінчувати. Так що я думаю, що до кінця цього року, в мене чогось оптимістичні погляди на ті речі, буде знайдено компроміс для того, щоб зняти блокування з кордону. Пане Олеже, а як ви відчуваєте, зараз вже позначилась на цінах в Україні ось ця блокада, яка триває вже більше місяця? Ну дивіться, що стосується будівельних матеріалів, будівельних сумішів, то воно позначилося на тому, що трошки пізніше буде закінчуватися і здаватися в експлуатацію ті чи інші будівельні об'єкти. Стосується це і нового будівництва, і відновлення зруйнованих осель. Власне, оце точно буде відтерміноване в зв'язку із затримкою постачання будівельних сумішів і будівельних матеріалів. Що стосується власне, побутової хімії, що стосується товарів довгострокового використання, їх на складах було вдосталь, тому в даній ситуації поки що жодних цінових динамік з цього приводу ми не бачимо. Я маю надію, що до того моменту, поки власне, воно буде розблоковане, ми на цінах це і не побачимо. Що ще, власне, дивіться, навіть по продовольчій корзині поки що жодних яких подвижок цінових ми не побачили. Заморожена риба навіть подешевшала трошечки.
А тому якщо... в даній ситуації я би не сказав, що і тут є якісь наслідки. Єдина проблема дійсно, якщо це продовжиться там місяці, то напевно будуть якісь подвижки по цінах, але я маю величезну надію, що це закінчиться швидше. А як щодо нафтопродуктів, пального, автогазу? Ні, дивіться, нафтопродукти їдуть в основному залізницею. Дійсно, що їде, ну, от, власне, автомобільним транспортом, це скраплений газ автомобільний. І, до речі, ми вже побачили по скрапленому автомобільному газу ріст цін достатньо суттєвий. Навіть є деякий дефіцит по скрапленому газу. Але якщо ви знаєте особливості встановлення газової апаратури на автомобілі, то там завжди лишається альтернативою бензиновий бак і вся бензинова апаратура, власне, постачання двигуна. Тому в даній ситуації, ну, якщо вигідніше буде заправлятися бензиною, ну, от люди будуть заправлятися 92-95. Тому в даній ситуації, я думаю, також це жодним чином не вдарить, там, скажімо, по цінах на заправках. Тим більше, якщо ми уважно подивимося, там більш-менш динаміка є така позитивна. Так що от з цієї точки зору тут також я не бачу якихось суттєвих проблем. Що ж, пане Олеже, дякуємо вам за аналітику, за ваші прогнози. Це був Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.